Для Рівненської філії це за 10 місяців збільшення наших абонентів на 5 тисяч. Ну і знаково те, що цей абонент проживає в селі Орвіниця Дубровицького району. Ну, наші, як би сказати, колеги по бізнесу не заходять в такі населені пункти півночі, не надають цю послугу. Це значить те, що ми надаємо населенню міст, сіл нашого регіону Рівненщини великий спектр, високий спектр послуг. І головне, що ми наближаємо їх до спілкування і всім світом. Послуги інтернет, я не буду її рекламатором сказати, що таке. Просто від Укртелекому вона особлива тим, що вона собі має саме оптимальне співвідношення ціни і якості. Коли абонент придбаває, хоче стати нашим абонентом, купується модем за 1 гривню і підключається до інтернету. Оце все. Нам треба був інтернет, по-перше, так як в селі. Ну, ми почули про Укртелеком, що є така компанія, підключають абонентів. І ми вирішили, що нам треба інтернет, щоб користувався син, ми користувалися. І вирішили підключитися. 24 вересня ми підключилися. І от через деякий час нам зателефонували, що ви стали 40-тисячним підключником і запросили нас сюди.